Сьогодні я покажу вам пляцок, який неможливо не помітити. Він високий, багатошаровий і дуже шляхетний на смак. Тонесенькі медові коржі, ніжний маковий корж усередині і делікатний масляно-заварний крем з цілим маком. Це той пляцок, який на столі виглядає ефектно, а смаком закохує з першого шматочка. Залишайтесь, буде дуже смачно. Розпочнемо з приготування дуже смачних тонесеньких медових коржів. Для цього у товстостінну каструльку помістіть 250 грамів натурального меду краще темних сортів. Досипте 150 грамів цукру і докладіть 175 грамів масла жирністю 82%. А далі на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, нагрівайте усе приблизно 7 хвилин. Наше завдання, щоб мед та цукор повністю розчинились. Для цього не обов'язково доводити суміш до кипіння. Просто постійно інтенсивно перемішуйте. Далі зніміть каструльку з вогню і охолодіть її вміст до злегка теплого стану, орієнтовно до 45 градусів Цельсія. На це піде приблизно 3 хвилини, якщо не перемішувати, чи 1 хвилина, якщо інтенсивно перемішувати лопаткою. Всипте 1 столову ложку харчової соди, за вагою це 12 грамів, і перемішайте до однорідності. Як бачите, коли суміш лише злегка тепла, то при додаванні соди вона не надто піниться. Далі докладіть 3 яйця середнього розміру і теж перемішайте усе до однорідності. У миску великого об'єму просійте 750 грамів борошна. Лопаткою злегка розсуньте його до стінок, залишаючи посередині ямку. У цю ямку вилийте нашу теплу суміш і поступово лопаткою починайте замішувати тісто. Коли лопаткою замішувати стане важко, продовжіть заміс руками. У нас вийде досить багато медового тіста. Знаючи свою любов до точності, я відразу зважила усе тісто. Його вага 1 кг і 440 грамів. Оскільки я планую приготувати 10 тонесеньких коржів, то зрозуміло, що вага тіста на 1 корж буде приблизно 144 грами. Скачайте із кожного відваженого шматочка кульку і викладіть у миску, яку відразу ж накрийте харчовою плівкою. А саму миску під час роботи тримайте в теплому місці, наприклад, над каструлею з нагрітою до 45 градусів Цельсія водою. Саме завдяки цьому ви дуже просто, легко та швидко розкачаєте кожен шматок у тонесенький корж товщиною приблизно 1 мм. Обрізки тіста збережіть. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 5 хвилин. Не забудьте перед випіканням щедро поколоти корж виделкою. Що важливо, ці коржі швидко карамелізуються, тобто набувають коричневого кольору. І сам колір коржів на розрізі буде залежати від того, до якого ступеня ви його закарамелізували. Тобто, наприклад, додаткових 30-40 секунд в духовці зроблять коржі більш виразними по кольору на зрізі. І хоча ці коржі після духовки виходять сухуватими, вони чудово вберуть у себе крем після змащування і стануть м'якенькими та ніжними після визрівання у холодильнику протягом 10 годин. Отже, аналогічно спечіть усі 10 коржів, а також усі обрізки тіста, які у вас були. Поки печеться 1 корж у духовці, ви легко встигаєте розкачати наступний. Друзі, нагадую про свої 2 томи книг про пляцки. У цих 2 книгах найкращі рецепти пляцків, які вдаються з першого разу. До кожного пляцка велике яскраве фото розрізу, щоб відразу бачити, як має виглядати. Якість друку, тверда обкладинка, подарунковий формат – усе зроблене з любов'ю до вас і до випічки. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для смачного макового коржа у чашу для збивання викладіть 1 яйце середнього розміру. Досипте 80 грамів цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин до утворення світлої пишної маси. Тим часом візьміть 150 грамів сметани. У мене домашня сметана жирністю 30%. Досипте до неї 1 чайну ложку харчового амонію, це 4 грами, і перемішайте усе до однорідності.
Важливо додавати амоній в останню хвилину збивання яйця з цукром. Попісля перемішування його зі сметаною, хоч і повільно, але між ними уже почнеться реакція взаємодії. Отже, додайте підготовлену сметанкову суміш і перемішуйте на низьких обертах міксера ще приблизно 1 хвилину до повної однорідності. Далі всипте 100 грамів сухого меленого маку та 75 грамів борошна. Перемішуйте усе разом ще 1 хвилину до повної однорідності. На цьому етапі уже не потрібно нічого довго мішати чи інтенсивно збивати. Зверніть увагу на правильну консистенцію цього тіста. Воно досить важко буде сповзати із лопатки. Випікати цей корж ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Тобто це такий же розмір, за яким ми випікали свої медові коржі. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків повинна бути не нижче 3-4 см. Викладіть тісто у форму і розподіліть його по усій площі. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху злегка золотавий колір. Цей корж виходить дуже ніжним та пухким. Готовність коржа перевіряйте дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити із центру коржа сухою. Для крему у каструлю налийте 750 мл молока. Докладіть 3 яйця середнього розміру, 350 грамів цукру та 2 пачки, кожна по 40 грамів порошку ванільного чи вершкового пудингу. Замість нього можна взяти 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності. А далі на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, нагрівайте до закипання. Після першого бульк проваріть ще 30 секунд і знімайте з вогню. Накрийте заварену масу в контакт харчовою плівкою і нехай охолоне до кімнатної температури. У чашу для збивання викладіть 400 грамів вершкового масла жирністю 82%. І знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера не менше 7 хвилин. Масло повинно стати світлим, пишним та збільшитись в об'ємі. І лише після цього знизьте оберти міксера до найнижчих і поступово по столовій ложці починайте докладати заварену масу. Час від часу допомагайте кращому перемішуванню лопаткою, адже крему вийде дуже багато. Наприкінці приготування крему всипте 50 грамів сухого немеленого маку і перемішуйте ще 1 хвилину лише до повного вмішування маку у крем. Усе, крем готовий. У нас вийшла мало не повна чаша крему, але саме стільки нам тут і потрібно. Він виходить дуже пухким, ніжним, але при цьому добре тримає форму. Розділіть крем на 11 частин. Вага однієї частини буде приблизно 150 грамів. Починаємо складання пляцка. На підкладку викладіть 1 медовий корж. На нього 1 частину крему. Розмастіть крем по усій площі. На крем 2 медовий корж. Злегка притисніть його долонею до крему. Продовжуйте чергувати крем та коржі, аж поки не використаєте 5 медових коржів. Ось цей прошарок крему перед маковим коржем я зробила трішечки товстішим, вагою не 150, а 200 грамів. Отже, прийшла черга викласти маковий корж. Його я теж зверху змастила кремом вагою 200 грамів. А далі знову чергуйте медові коржі з кремом, аж поки усі коржі не закінчаться. Верхній корж змастіть залишками крему, а усю конструкцію помістіть у кулінарну рамку. Усе. Не забудьте помістити пляцок в холодильник на 10 годин для стабілізації, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Верх і боки пляцка я посипала крихтами, які зробила із печених обрізків тіста. Вага нашого богатиря – 3 кг і 425 грамів. Висота 9,5 см. Ну що, глянемо, чи легко наш пляцок нарізається і чи красивий на зрізі.
Що тут сказати? Це справді красиво і дуже смачно. Пляцок виходить дуже м'якеньким та ніжним. При цьому він легко нарізається на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються. Коржі не відшаровуються від крему. Ці медові коржі дуже гармонійно поєднуються як з маковим кремом, так і з маковим коржем. Розріз колоритний та цікавий. Словом, це справді дуже красиво і дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.